По нашому ставленню до братів своїх менших нерідко пізнаємося і ми самі. У такому жорсткому світі дуже важливо ще змалечку прищеплювати дітям любов до рідної природи, фауни нашого краю, домашніх тварин. Тож не даремно, що Кіровоградська асоціація захисту тварин БІМ щороку проводить відкритий для всієї малечі міста фестиваль – конкурс «Чотири лапи». Цьогорічний захід відбувався в Кіровоградському колегіумі – загальноосвітній школі номер 11. На декілька годин шкільний актовий зал перетворився на виставку всього того, що муркоче, гавкає, літає та плазує. Від різноманіття представлених тваринок були у захваті і дорослі, і діти. Я дуже люблю животних, особливо собак. У мене кот британський головой. Йому... Можете його підняти, щоб ви... Йому полгода рождения. Мені прилікають, тому що його великі щоки, мені подобається. Приходиш, і він тебе зустрічає, починає там ноги тереться, мурличить там. Мені так подобається. Морська свинка в мене вже проживає 3 роки. Я її держу в клітці. Потім вона полюбляє їсти, влітку вона любить їсти траву, а взимку вона їсть сіно. Та ще вона їсть зерно, пшеницю, зерня, та кукурудзу, моркву, капусту, буряк, ну і всі інші овочі. Ось його приніс черепашки на презентацію. Вони дуже мене люблять, скачуть, коли я їх мию. Цю мені подарували, рибак подарував, з яким я їздю на рибалку. Вони люблять сухе м'ясо, креветки і риби, кусочки риби. З вітанням до усіх учасників цього надзвичайного шоу звернулася директор колегіуму. І зараз цей конкурс збирає учнів шкіл цього міста. І це нас дуже тішить, тому що ми завжди приймаємося долею тварин. І у нас, саме у нас при школі, працює обласний дитячо-юнацький центр «Ексампей», який саме і займається проблемами екології і в тому числі і проблемами життя наших друзів менших. Про серйозність конкурсу «Чотири лапи» свідчив склад журі, до якого увійшли знання у Кіровограді фахівці з домашніх тварин, провідні ветеринарні працівники міста, педагоги. Після щирих вітань малечі учасникам розпочалася презентація домашніх тварин головних дієвих осіб. Відчувалася ґрунтовна підготовка дітей. На екрані щоразу з'являлися фото своїх улюбленців. Лунали власноруч написані вірші та цікаві розповіді. Хлопчики та дівчатка з гордістю демонстрували всім присутнім своїх котів, собак, птахів, черепашок. Байдужих до цього зворушливого дійства не знайшлося. Задоволеними залишилися і організатори. З організаторами конкурсу будемо вместе сотрудничать, щоб робити немножко уклон на, ну, вообще на бездомних животных. Немножко соціалізуємо, скажімо так, этот конкурс. Ну, я надеюсь, що це буде таке розвиття получить. Ну, я думаю, що буде більше учасників. Тому що буде більше інформації, ми своїми силами теж поможемо в цьому. І одним з напрямків нашої роботи – це є захист тварин. Тобто основна мета, в принципі, цього конкурсу – це попередження міграції з домашніх улюбленців в безпритульні тварини. Тобто ми звертаємо увагу дітей на те, що наш домашній улюбленець повинен бути завжди доглянутий, і ми дійсно відповідальні за тих, кого приручили.